Христос народился! Дорогие браты и сестры, мы вітаем вас сердечно. І першими на эту сцену мы запрашаем наших самых маленьких выканаўцаў. Матвея Шаршутца и Веронику Вавинскую с песней «Овечки-коровки». Давайте привітаем их нашими аплодисментами. Коровки склонят свои головки, приятно удивились, что в гости к ним явились. Они совсем не знали, кого к себе приняли. Иисус Христос смирился и в нищете родился. Они совсем не знали, кого к себе приняли. Иисус Христос смирился и в нищете родился. Вдруг ангелы запели и в яслях колыбели. Уснул Христос младенец на ароматном сене. Пою и я, ликуя, Иисусу аллилуйя, что Он рожден в пещере и спас меня по вере. Пою и я, ликуя, Иисусу аллилуйя, что Он рожден в пещере и спас меня по вере. Они совсем не знали, кого к себе приняли. Иисус Христос смирился и в нищете родился. Пою и я, ликуя, Иисусу аллилуйя, что Он рожден в пещере и спас меня по вере. Наступную песню «Над землей ночь повисла» будет выконывать Таня Синявская и наш хор. Избавление близко, тихо, светло простор. Этот суд утеловления, вечной сутности бытия, льются спевы прославления, народилось дитя.
заўсёды, ты хутчэй туды хадзіў. Над зямлёю ноч павісла, зорка ў небе зіхаціць. Час прыйшоў, збаўленне блізка, в бедных яслях яно ляжыць. Хваліце Христа, узрадуйся, зямля. Ён радасць прынёс, жыццё нам даў Христос. Аллилуйя, мы славим Тебе, любові володаря. Хваліце, Господа Христа. Хваліце Христа, узрадуйся, земля. Ён радость принёс, життя нам дав Христос. Аллилуйя, мы славим Тебе, любові володаря. Хваліте Господа Христа. Аллилуйя, хваліте Господа Христа. Аллилуйя, хваліте Господа Христа. А зараз ми пачуем спеў «Ночкай ціхай» у выкананні Ксюшы Казачонак разам з хорам. Ночкой тихой и спокойной голос сердца я почув, клича малое дитятка, але не познав яго. Просить ён, открый мне сердце, сёння я приду к тебе, бо няма нигде мне места, ты дозволь жа жить тебе. Коли
пісню «Цудоўною ножкай» виконують наші дівчинки. Давайте зустрінемо їх нашими аплодисментами. Цудовною ночкой в Вифлееме Мария у стайни народила Христа. Иисус имя Его святое, все народы будут прославлять. Коли пастушки отпочивали, з'явился анёл и сказал им так: Спаситель со свету народился, поют, радуется вся земля. Кожний, хто приходив, это ведал, что Иисус святого даст. Бог народился в Вифлееме, придите все поклониться Ему. Кожного примите одолеть и наполнить сердце радостью, и наполнить сердце радостью, и наполнить сердце радостью. Запрошаємо на сцену парафію святого Юда Тадеуша з Лучея. Рихтується парафія святого Михаїла Архангела з Воропаєва. Злата Ярошевич виконає для вас твори на 3 різних мовах. Вітаю!
святого Михаїла Архангела з Воропаєва. Расскажи мне про небо, где зорки смеются, месяц самотник, что светить с небес. Расскажи про землю, куда люди мнутся, где народился Збавитель Христос. Расскажи мне про жолоб, что стался колыской, про темру ночную Иису покой. Про пастухов, что падали низко, пред Богом казали спокой с тобой. Бетлеем, Бетлеем, ты застанься со мною, моих марах, надея и просто в житті. Бетлеем, Бетлеем, не кончайся колядою, я прошу тебе, Єсу, прийди. Там место святое, там Бог народился, там и Он ходил, навчал перемог. Где ж серце святое, где б он мог спиниться, где сьогодні народиться величний Бог. Він знову шукає не золота, сребра, не серця дівиця, усьо без проблем. Расскажи про землю, куди в своїм серці свой Бетлеєм. Бетлеєм, ти застанься со мною, моїх марах, надія і просто життя. Бетлеєм, Бетлеєм, не кончайся колядою, я прошу тебе, Єсу. Бетлеєм, Бетлеєм, ти застанься со мною, моїх марах, надія і просто в житті. Бетлеєм, Бетлеєм, не кончайся колядою, я прошу тебе, Єсу, прийди. А зараз у виконанні Кзаравець Ульяни і Петра Дев'ятовського прозвучить твор «Народився з палця». Миновали дни пустыни, и пришел час уродливых гневов. Люди в тумане жили, заражаясь прелестных небосхилов. И после чеканем смутку надышал час полный радости и счастья. Народила Бога Сына, беззаконная Мария, стиглая девчина зараз, палці світу стала матір.
фортепіано прогучить твор «Любов з небесу». Соку любові Бог з'явив, приход Ісуса нам обвістив, как надію запалить, навчить нас, як Його любить, навчить нас, як Його любить. Слово Його живе в веках, перемагає сумніви і страх. Звернися навколо себе, раз любов Його ми живем, раз любов Його ми живем. Хай славить Бога вся земля, співайте разом алілюя, зносьте голос до небес, подарить нам Христос, подарить нам Христос. Зорку любові Бог з'явив, приход Ісуса нам обвістив, как надію запалить, навчить нас, як Його любить, навчить нас, як Його любить. Слово Його живе в веках, перемагає сумніви і страх. Озирнися навколо себе, раз любов Його ми живем, раз любов Його ми живем. Хай славить Бога вся земля, співайте разом алілюя, зносьте голос до небес, подарить нам Христос, подарить нам Христос. Руку Ісусу протягни, Йому назустріч ти хочеш пошли, у життя Він своє отдав, і воскрес, як нам обіцяв, і воскрес, як нам обіцяв. Для тебе, і воскрес, як нам обіцяв. Вітаємо! Римська католицька парафія святого Францішка з городу Мінська. Як уже було сказано, вас вітає парафія Святого Францішку з города Мінська. Ми сьогодні приїхали двома узростовими категоріями, це діти і молодь. Заспіваємо колядки, усіх віншуємо зі святом, і опошній спів, який ми заспіваємо, це буде білоруська народна пісня на полеському діалекті. Я сподіваюся, слово зрозумієте всі. Зі святом співаємо!
нам з'явився Божий Сын, что до свету весны был. Народился смерть принять, нам избавление даровать. Христе вечный Господь Ты, Твое царство назавжди. Родился, как нас
Запрошуємо на сцену парафію святого Андрея Баболі Полоц. Для вас виступить Дашкевич Дар'я, Дашкевич Вероніка і Воднєва Дар'я. Христос народився, колядка «Нова радість стала».
На гэтае раство падвор'е зусім нетрывіяльнае. Фонтаны з луж па кожных кроках і пяшчотны дождзік з неба. Для вас выступіць Дашкевіч Вераніка «Фонтаны под дождем». Запрошаємо на сцену парафію святого Антонія Падуанського з города Вітебська. Гурт Антоніо виконає твор «Сустренемся». Слава Вышнему Богу, ангелы спевали песнь. Слава Вышнему Богу, сіяному отдаймо честь, истина вышиня. Мы разом зустрінемся з Богом, як і вчора. Человеком стал для нас, а нам согрешил. Бог обязал прислать порятунок. Такий був новий план, що парно зачне і родить його сина. І це була головне, добре новина. Моїсей пророки не сумнівались, верили Богу і з терпінням чекали. Коли слово оденется в тело, і наша земля стане так і небо. Удовечерню, а весь сил, знайдите дитя, і ми пошли. Хлеб, корова, осел і вол, небесным покинув, наш род войшов. Зорко і сьогодні небо освячає, шукайте Ісуса, усіх запрошає. Не бойся, вибери віри дорогу, знайдеться життя і його допомогу. слава Вышнему Богу, ангелы спевали песнь. Слава Вышнему Богу, всему отдаймо честь, истина вышиня. Мы разом зустрінемся з Богом, як і вчора. Человеком стал для нас, зустрінемся. Йоу-йоу, йоу. І оттуль мы ніколи не самі. Еммануель означає, що Бог завжди з нами. Тут Бог небезпеці нас не покидає. Дякую за все, гэта любов виражає. Дякую, що він, як ти, дитятком став. І як ти горький смак наше життя познав. І мать обдимав, а ти обдимаєш. Запитай себе, як свою маму кохаєш. Пам'ятай, що Бог не тільки в небі, він близьких чужих. І відомо в тебе, розвивай свою душу, а не тільки тіло. Нехай серце світлом Вифлеєма. Дай Богу слабому, голодному хліба. Роби добро, шукай в своєму серці неба. І стане твоє життя Вифлеємом. Будеш співати з Марії і своїм аньолом. Дай руку слабому, голодному хлеба, роби добро, шукай в своем сердце небо, и станет твое життя Вифлеємом. Будешь каждый день со своим ангелом. Слава Вышнему Богу, ангелы спевали песнь. Слава Вышнему Богу, всему отдаймо честь, истина вышиня. Мы разом зустрінемся з Богом, як і вчора. Человеком стал для нас, слава Вышнему Богу. Ангелы спевали песнь. Слава Вышнему Богу,
все йому отдаймо честь, здесь і на вишинях. Ми разом зустрінемося з Богом, як і вчора, чоловіком став для нас. Вишній Бог, ангели співали, слава вишній Богу, все йому отдаймо честь, здесь і на вишинях. Ми разом зустрінемося з Богом, як і вчора, чоловіком став для нас. Йоу! Запрошуємо на сцену парафію Найсвятішого серця Єсуса Христа з Новополоцка. Для вас буде співати Андрейчик Таїса, Озорка Бетлієму і Ці знала ти Марія.
знала ты, Мария, что твое дитя одно ветрок славному. Ты знала ты, Мария, что твое дитя рукою сгинешь дор, немовля, что люляешь ты, пришло небесный шлях. Коли глядишь на сына, то бачишь Божий твар. Бачить земли, почули глухі, і мертвий оживе. Ускочить храми, промовить днями, хвалу Ісус тебе. Ты знала ты, Мария, что твое дитя понад усім є, що існує. Ты знала ты, Мария, что твое дитя над світом запанує. Немовля, що люляєш ти, як гнев та темру перемог. Коли глядиш на сина, то бачиш Божий твар. Ти знала ти, Марія. А зараз Метелица Мария будет играть на скрипце «Джингл Беллс» и «Дева святая» сына Колыхала. Thank
спявайце Мазынская Кацярына будзе іграць на скрыпцы «Зямля і неба», голас ангельскі пастухам і заспявае «Так, гэта тайна для мяне». Thank
Так гэта тайна для мяне. Як вечны Божий сын сышоў як немаўля. Гэта малеча можа свет змяніць. Нябёсы радуюцца, ведаюць ім здзейсніць. Алелюя, алелюя, любовь Отца з небес сышла, свет радовать. Алелюя, алелюя, Божий Сын стал слугой, каб з нами быть, тут з нами быть. Так гэта тайна для мяне. Ён бачыў усе часы і ведае ўсё. Яму падуладныя зямля і неба. Ён немаўляці стаў у маці на руках. Алелюя, алелюя, любовь Отца з небес сышла, свет радовать. Алелюя, алелюя, Божий Сын стал слугой, каб з нами быть, тут з нами быть. Тут з нами О, Єзу прийшов для всіх людей. Ён хоче помочи твоей души. Аллилуйя, аллилуйя, любовь Отца з небес сышла, свет радовать. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын стал слугой, каб з нами быть. Аллилуйя, аллилуйя, Отца з небес сышла, свет радовать. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын стал слугой, каб з нами быть, тут з нами быть. Тут з нами А зараз надійшов час виступати нашим апошнім удільникам, і ми запрошуємо на сцену парафію у Неповзяці на Святейшей Пани Марії з Мьоров. Шаляна Олександр заспіває для вас твор «Аве Марія».
Дякую, Олександру. А зараз Зісяронок Кирил заспіває для вас твор «Ось скільки год». Горький год, плывем по небе бледный месяц. Ось горький год,
зорочки. А зараз зустрічаємо гурт «Звоночки» з твором «Звон дзвініть». Приємно відчувати, як болить моя жизнь, як зяє зорний сніг по волни, ночей звенить. Збираються усіх повінчавать, не збирають всіх сябру, коляди співать. Звон дзвінить, звон дзвінить, звон дзвінить врачей, не на силу це Дякуємо всім за гэты дзень. Дякуємо пану Богу за магчымасць сабрацца тут і спяваць для яго. Дякуємо журы, ксяндзам, яго эксцэлленцыі. Жадаем усіх поспехаў, шчасця, любві, дабрабыту. До новых встреч!